Одна з найуспішніших спортсменок в історії сучасної України – Яна Клочкова. Її ім'я прогриміло на весь світ і прославило країну після того, як спортсменка завоювала 5 медалей на Олімпійських іграх 2000 і 2004 років. З них 4 золотих і 1 срібна. Перший виступ юної спортсменки на Олімпіаді в Сіднеї став приємним сюрпризом, якщо не сенсацією для всіх українських уболівальників. Збірна країни змогла тоді завоювати тільки 3 золота, 2 з них були на рахунку молодої золотої рибки. Майбутня чемпіонка Олімпіад в Сіднеї та Афінах народилася в Сімферополі. Там же вона почала займатися плаванням. Цікаво, що цей вид спорту Клочкова потрапила випадково. Батько майбутньої зірки вів її на секцію художньої гімнастики. По дорозі вони зустріли тренера Ніну Кожух. Досвідчений фахівець відразу визначила, що дівчинку не візьмуть в гімнастки, тому що зріст мами дівчинки явно перевищував оптимальний для цього спорту. Спочатку Клочкова не викликала захоплених відгуків у своїх наставників, але наполеглива робота на тренуваннях зробила свою справу. Клочкова щодня записувала відстань, яку пропливла в басейні. Виявилося, що за місяць рибка, яка ще не стала золотою, долала дистанцію, яку можна порівняти з шляхом від українського до турецького берега в Чорному морі. Окрім олімпійських медалей на рахунку спортсменки, численні перемоги та рекорди на чемпіонатах України, Європи та світу. Тільки у своїй країні вона 50 разів оновлювала кращі за часом досягнення на доріжці з комплексного вільного стилю естафетного плавання, плавання на спині і батерфляєм. Вдалося їй встановити і нові світові та європейські рекорди на своїх перших Олімпійських іграх в Австралії в 2000 році. У 2008 році в Пекін на третю свою Олімпіаду спортсменка теж поїхала, але швидше за все вже як талісман команди. У запливах вона не брала участі, хоча тренери і розглядали її як одну з претенденток на місце в естафетній команді. На початку 2009 року Клочкова заявила про те, що завершує свою яскраву кар'єру у великому спорті. З цієї нагоди Яні подарували акваріум з золотою рибкою. Зараз, через багато років після своїх олімпійських перемог, Клочкова не втрачає зоряний статус і продовжує користуватися підвищеною увагою публіки. Після відходу зі спорту Клочкова пішла з головою в спортивну та громадську діяльність та набула слави справжньої селебриті із світської левиці. Брала участь в телевізійних шоу, знімалася в музичних кліпах. У 2010 році вона стала мамою, народила сина Олександра від грузинського бізнесмена Левана Ростошвілі. Клочкова сама виховує сина, який носить її прізвище. Зараз Яна Клочкова активно бере участь в благодійних заходах, любить фотографуватися і ділиться щасливими моментами життя в Інстаграм.